В Антоніна Хмельницького району три працівниці з благоустрою прибирають на Алеї Слави. Збирають опале листя, вичищають клумби і замітають. Одна з них, Юліана Бруй, розповіла, приїхала сюди з Нікополя Дніпропетровської області через повномасштабне російське вторгнення. Там АЕС напроти нас, то нас б'ють кожен день, так що ми приїхали сюди, бо в підвалах не дуже там добре живеться. Із жовтня Юліана працює за програмою «Гроші за роботу», яка є частиною проєкту «Невідкладна допомога засобами до існування громадам, що постраждали внаслідок війни в Україні» благодійного фонду «Карітас Хмельницький», розповіла його менеджерка Марія Омелянчук. До наших бенефіціарів це зазвичай відносяться люди внутрішньопереміщені, які мають якісь особливості. Це може бути домогосподарство, очолюване жінкою. Це також люди, які мають хронічні захворювання, але вони не перешкоджають їм працювати. Ось, а також це люди із низьким рівнем доходу. Програма, зі слів Марії Омелянчук, розрахована на 3 місяці. Її учасники, таких в області зараз понад півсотні в 7 громадах, працюють за договором і виконують суспільно-корисні роботи. Заробітна плата нашого працівника, вона складає 5635 гривень. Це і мінімальна заробітна плата. Але та сума, яку ми перераховуємо на громаду, на кожну людину, це є 8540 гривень. І з цієї суми громада може повністю сплатити податки і людині чисто. На руки виходить саме мінімальна заробітна плата. Ми надаємо інвентар, можемо забезпечити по запиту громади людей те, що їм необхідне для праці. Потреба в таких працівниках, каже перший заступник голови Антонінської селищної об'єднаної тергромади Юрій Кондратюк, є завжди. У громаді за програмою, з його слів, працюють 9 вимушених переселенців. Частина з них задіяні в роботі на садибі Потоцьких. Зокрема, ремонтують флігель, де наразі розміщені будинок культури і відділ освіти. Проводимо ремонтні роботи для того, щоб подальшому він функціонував, а не завалився. От оця стіна, вона вже практично наполовину була зруйнована, вже ми мали зайти внутр. А зараз ми його підмурували, штукатурочку зробимо. Один із працівників, Богдан Шнітков, за освітою будівельник. До Антонін, розповів, переїхав з Донеччини через війну. Приходимо, замішуємо цей раствор і починаємо кладку ложили, заливали, бетонували, стяжку робили. Така робота ж строїтельна. Підвальне приміщення флігеля переробили під укриття, зберігши його архітектурну конструкцію. Воно вже відремонтовано десь на 90%, ну, може 80%, ну, приблизно так, плюс-мінус. Ну, залишилися ще такі, значить, косметику, от, і вже можемо приймати сюди людей. Завершити роботу в укритті, зі слів Юрія Кондратюка, хочуть за 2 тижні. Кількість робітників, учасників програми «Гроші за роботу», зі слів менеджерки проєкту, хочуть збільшити до 100. Планують додати кількість громад-учасниць. Окрім Хмельницької області, з її слів, така програма діє в Івано-Франківській, Львівській і Полтавській областях, тих, де було найбільше запитів із пошуку роботи. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.